Антраль – для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль. Сьогодні День матері. Українські матері не лише виховують дітей, вони воюють, лікують, будують і чекають синів та доньок з війни. Чимало захисників уже не повернеться додому. Біль втрати не зникає. З часом лише трохи вгамовується, а матері знаходять сили не просто жити. Вони навчилися берегти та опікувати життя сотень чужих синів і дочок. Попри те, що на цій війні втратили найцінніше. Вже тут писали, що ми переможемо. Пані Наталія переглядає фотографії сина. Змалечку він був відважним. Степан Тарабалка загинув 13 березня у небі над Житомиром. Він був військовим пілотом. Служив у івано-франківській частині, але на початку війни перевівся ближче до лінії оборони. Нема для льотика більшого, знаєте, такої, знаєте, заслуги, як те, щоб загинути при виконанні бойового завдання. Хочеться, знаєте, бути дійсно достойно свого сина. Їй важко було змиритися із синовим вибором професії, але це була мрія його життя. Вона довго не вірила, що син загинув, бо тіло привезли у закритій труні. Прийняти втрату досі не може, каже, треба час. А поки багато працює, втілює свою мрію. Робота зараз біля цього центру настільки дає мені, надихає далі до дальшого життя, до дальшого руху. Є моменти, що теж сюди лягаю, плачу. От одна думка того, що ти більше не поговориш, ти обнімеш воно. Майже рік пані Наталія осягає справи, про які раніше й гадки не мала. Вона створила реабілітаційний центр для військових та родин загиблих. Віддаємо багато почестей мертвим. Знаєте, хотілося, ми зустрічаємо їх як героїв, і хотілося, щоб ми так само могли гідно зустріти тих, які навіть зараз приходять чи відпуск, чи будуть, чи вже звільняються, щоб вони відчували тут роботу нашу, ту потрібність. Уперше про потребу такого центру зрозуміла на зустрічі із родичами загиблих військових. Вона стукала в кожні двері і знайшла старе приміщення лікарні. Навколо себе об'єднала жителів місцевої громади, українців з різних областей та іноземців. Люди допомагають, і мені допомагає ця підтримка далі рухатися. І наскільки теж вражає оця небайдужість. За кордону дуже багато допомагають із Італії, з Німеччини, і з Португалії. Реабілітаційний центр уже працював. Військовослужбовці робили лікувальні, фізкультурні вправи, масажі, працювали з психологом. Нині його тимчасово закрили, бо отримують ліцензію. Удосконалюємо усі питання стосовно ліцензії. І щоб зробити, поки обслуговування не стаціонарно, амбулаторно, і щоб можна було мати фінансування державне. За понад рік, відколи пані Наталія втратила сина, вона для багатьох стала прикладом незламності, бо повертає до життя скалічених війною військових і мріє, що зцілюватиме душі родин загиблих. Хочу теж звернутися до всіх матерів, до батьків, до дружин. Щоб далі продовжували жити, можливо, втілювати ті ідеї, які були не втілені. Ти можеш зробити сьогодні, і можливо, і для себе, і для когось. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак. Факти ICTV. Єдині новини.